не дає себе переграти. І зараз уже намагається організувати щось гостреньке біля чужих воріт Ігор Іванов. Обійшлося і для Донбасу в обороні. Костіцин дивиться, де підтримка. Ось зараз під'їхали його партнери. Кидок! Макаров! Справляється він із кидком. Пересунька з підвок вилізе. Морозов від'їхав. Пангел Юлдашев! 1-0! Оганчанян не бачив шайбу. Донбас повів у рахунку і потрібно СК Соколу відігруватися уже. Ну, фактично, на удачу кинув Пилип Пангелов Юлдашев і був правий. 0-1, 6:40 до завершення першого періоду. Ну і дивимось на більшість Сокола, як цього разу буде. Друга більшість для Сокола у цій зустрічі, в першому періоді була одна. Сергій Костіцин, шайба, за ворота. Кидок! Що було? Арбітр розводить руки в боки. Хоча гравці Сокола там, ну не вся п'ятірка, але деякі руки тріумфально. Арбітри, ну і як ми з вами прогнозували, голу немає. Ох, яка ж важка гра. Калінікова вас вривається в зону. Віде передачу. Пересунько! Блокується кидок. Бачите, що і кияни під кидки підставляються. Сокол в повному складі. Вистояли в меншості і одні і інші. Кидок Калінікова, Оганчанян на місці. Кидання Донбас заробив в чужій зоні. Затяжна атака Донбас. Втомилися гравці обох команд. Знову Сігарьов і Міцкевич. Ох, Міцкевич. Сігарьова не шкодує, той безстрашно бореться за шайбу. Кобрєв. Оганчанян стрибає, накриває шайбу. Запальний хокей на Льодобровольського терміналу триває. 13:43 до завершення третього періоду. СК Сокіл Донбас. Дорофєєв пішов активніше в атаку. Пас хороший! Рикошет виручає зараз Макарова. На табло. Стільки грати ще в третьому періоді. Чи закінчиться все за три періоди? Не знає ніхто.